Ось таке містечко ми збудували для людей з інвалідністю. У Кропивницькому для переселенців з інвалідністю розбудовують містечко з усіма зручностями. Будівля знаходиться на балансі обласної організації інвалідів. У будівництві приміщень допомагає Червоний Хрест. Надаємо їм гуманітарну допомогу, значить, продуктові набори, средства гігієни. На днях приобрели для них генератор, тому як у нас з освітом проблеми зараз в області. В одній з 9 кімнат містечка оселилася родина з Маріуполя. До Кіровоградщини приїхали у вересні. Спочатку жили в селі. Втім, на зимовий період залишитись там не могли, говорить переселенка Анастасія. Виїжджали ми через 3 країни. В бік України, на жаль, ми не могли більше ніяк виїхати. Звернулися ми родиною до Червоного Хреста, до представництва по правах інвалідів, і нам запропонували сюди переїхати. Анастасія піклується про паралізованого дядька, який отримав травми внаслідок рашистських обстрілів. В його кімнаті розірвався снаряд, і коли він розірвався, він лежав на кроваті, його дуже сильно поранило. Він був весь у осколках. Вже потім я обнаружила, що в нього на нозі 2 пальці одірвало. І він весь був у осколках поранений. Голова, все тіло, якби руки в нього в ожогах. Квартира родини остаточно зруйнована другим прильотом. Тоді постраждали 9 котів і 6 собак жінки. Врятувати вдалося лише 5-річну хаскі. Це наша Аймюша, їй 5 років. Вона також з нами виїжджала, евакуювалася, так сказати. Вже скоро у родини з'являться нові сусіди. Наразі Червоний Хрест чекає заселення нової сім'ї з Бахмуту. Звідти переселенців мають вивезти волонтери. Тут вони зможуть проживати безкоштовно протягом воєнного стану. Тим часом в містечку планують збудувати ще кухню та пральню. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.